Знижка 15% на передзамовлення журналу НВ. Великий гайд з Military Tech. Подробиці в описі. Продовжуємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Почнемо з дуже цікавих подій, про які писали телеканали моніторингові у Рязанській області. От я зараз просто по ходу, те, що сталося з 9-ї вечора вчорашнього дня. В Рязанській області нічого не відбувається, просто так вирішили евакуювати всю авіабазу Дягілєво. Наступне буквально за кілька хвилин. Понад годину росіяни виводять борти з-під удару. Евакуйовано до 15 бортів. Це ж голуби миру летять, а ви чого тікаєте? Ну і далі наступне повідомлення. Потихеньку рухаємось до Саваслейки. Там уже оголошено план «Ковер». Я не знаю, що це були за деталі, що там було з евакуацією авіабази Дягілєво, але уже навіть за російськими офіційними повідомленнями теж доволі глибоко в Астраханській області українські дрони вдарили по паливно-енергетичному комплексу. Ситуація, за словами тамтешнього губернатора, контрольована, але він чомусь наголосив, що засоби радіоелектронної боротьби та ППО відпрацювали у штатному режимі. І тим не менше пожежа якась там була. Що ви за цими повідомленнями бачите? Ну, почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про наші можливості, то якщо ми кажемо про ті дрони, які ми використовували для ударів по території Російської Федерації, мали там значну зменшену кількість корисного навантаження, то зараз ми кажемо про те, що ми маємо можливості використовувати Нептун, який має збільшене корисне навантаження, який насправді вже, можемо казати, нанесе суттєвих втрат для російських аеродромів в радіусі 1000 кілометрів. Ну, тобто, давайте так зазначимо, що там не запускається з кордонів України, але принаймні 700 кілометрів, 600 кілометрів ми можемо казати про те, що це радіус, куди зможе долетіти Нептун. Тому тут я думаю, що Росія розуміє про це, починає намагатися якось передислокувати. Додатково треба зрозуміти, що в принципі в умовах того, що зараз відбувається, що Сполучені Штати активно виступають за примирення і зазначають, що кожен сам за себе, надаючи ніякі гарантії, а Європа активно починає розгортати пропозиції щодо створення і додаткових можливостей щодо захисту повітряного простору, і пропозиції щодо ведення окремих контингентів військ на територію України. Це показує про те, що в принципі Росії слід готуватися до все ж таки до активних ударів з боку України. І я би зазначив, що це спроба підготовки до таких можливих ударів. Добре, давайте тоді ще про, власне, український довгий Нептун. Україна могла атакувати нафтопереробний завод у російському Туапсе. Власне, Нептуном президент Зеленський заявляв, що українська ракета, яку уже починають масово називати «Довгий Нептун», пройшла не тільки випробування, а й успішне бойове застосування. Ну і якщо раніше говорили справді про максимальну відстань, на якій може працювати ця ракета, там 450 або до 700 кілометрів, зараз говорять уже про 1000. Ну і от напередодні оглядач Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив» написав, я не знаю, звідки він бере такі дані, але він пише, що експертоза стверджує, що потенціал виробництва цього року оцих Нептунів може складати від 30 до навіть 60 ракет на місяць. 60 ракет на місяць, мені здається, це дуже амбітний план. Що ви про це можете сказати? Амбітний, але недостатній для того, щоб здійснювати велику кількість ударів по важливих об'єктах на території Російської Федерації. Знову таки, давайте подивимося на Нептун не з боку того, що, наприклад, це зброя, яка може працювати
на глибину 1000 кілометрів по принципу поверхня-поверхня. Я б розглядав би Нептун як єдину ракету в Європі, яка виготовляється, яка може працювати з поверхні по поверхні. Тому що знов-таки Франція, Європи, ще зараз нещодавно Франція, якщо не помиляюсь, Німеччина і Польща заявили про створення сумісної ракети, але це тільки заяви про створення, тобто ракети, яка б працювала б з поверхні по поверхні на такій відстані. Все інші можливості – це Storm Shadow, який працює безпосередньо з платформи з літака. Таурос працює з літака, тобто у Європи немає такої ракети, і тут я б розглядав би можливість об'єднаного українсько-європейського ВПК, який би, наприклад, допоміг би розгорнути виробничі потужності цієї ракети на більшу потужність, додатково забезпечивши, наприклад, такими засобами ураження Європи, тому що насправді з відходом Сполучених Штатів можемо констатувати про те, що тих томагавків, які прикривали Європу, буде значно менше, і треба казати про створення більш потужних засобів ураження, які б могли б захистити Європу. Додатково це б стимулювало би і можливості українські, тому що знов таки треба зрозуміти, що це набагато більше корисного навантаження, і більш важливі стратегічні об'єкти можна вибивати за рахунок цієї зброї. Тому, знов таки, повертаючись до основного питання щодо можливості, тут треба зазначити, що насправді амбітні плани, але треба казати про більшу кількість, якщо ми хочемо бити по стратегічно важливих об'єктів, тому що тільки близько 300 нафтобаз залишилося ще на території Російської Федерації в зоні ураження. Додатково треба казати про те, що це дозволить нам насправді вибити всі найближчі аеродроми для того, щоб вибити з них авіацію тактично і стратегічно, для того, щоб ускладнити можливість підльоту російських літаків для нанесення ударів по території України. І саме тому треба казати про створення єдиних умов, єдиних стандартів. Ну, такі, я постійно наголошую про об'єднання ВПК України і Європи. Чому? Тому що це насправді буде потужне рішення, яке забезпечить і оборону, і захист і Європи, і України. Додатково треба зрозуміти, що Європа насправді має певні можливості, але європейський ринок ВПК, він фрагментований. Давайте пригадаємо, як Європа намагалась створити сумісний літак. Це закінчилося з тим, що вони там створили його через певний період часу, але за той час, поки вони його створювали, Франція вийшла з цього проекту і створила свій Рафаль, який, в принципі, по характеристикам ідентичний, але вона це зробила набагато швидше, тому що устала, так би мовити, втомилася, так би мовити, узгоджувати певні там характеристики, стандарти. Тому я наголошую, що європейський ринок має таку саму проблему, як і у нас зараз, тобто не стандартизований. І тут, об'єднавши зусилля щодо створення єдиної стратегії розвитку ВПК, тобто Україна може забезпечити ракетами поверхня, Україна може забезпечити дронами дальньої дії і дронами малої дистанції, розвідувальними дронами. Європа може забезпечити силами протиповітряної оборони або засобами протиповітряної оборони і літаками. На жаль, ми можемо казати про це літаками, тому що колись Україна як ракетна держава і з потужною авіаційною галузі, але давайте констатувати про те, що в принципі наразі Європа би суттєво допомогла нам, тому що більшість літаків, які ми отримали, це літаки з Європи. Додатково я бачу, що і без F-16 теж Європа могла би забезпечити, суттєво посилити українські повітряні сили. Тому я би сказав би, що тут треба зрозуміти, що в умовах тої ситуації, яка зараз відбувається, якщо ми кажемо про певне замороження відносин з Сполученими Штатами, і тут я би зазначив, що зараз нібито відновилась допомога, але давайте пригадаємо старий жарт, коли ложечки-то нашлися, а осадочок остався. Тому тут треба зрозуміти, що насправді тут ми кажемо про те, що нам зараз є суттєвою задачею – це активне об'єднання з Європою, пошук взаємодії, не просто просити коштів у Європи, а саме пошук взаємодії, пошук створення взаємних підприємств, які б допомогли б нам би створити потужний ВПК, стандартизований, під єдиний стандарт, під єдині можливості, подивитися більш детально в певні стандарти
які використовувались натівські стандарти, тому що вони вже не дієві з урахуванням того, яке озброєння ми використовуємо на лінії боєзіткнення. Тому, якщо ми кажемо про Нептун, який зараз може працювати на 1000 кілометрів, я думаю, що це дуже гарна пропозиція для Європи і перспективна для нас, для того, щоб захистити себе. Добре, а чи варто взагалі думати про наступну якусь ітерацію, чи це вже має бути абсолютно інша ракета? Тому що ще ж є ракети типу поверхня-поверхня, які йдуть не як крилаті ракети, а як ракети балістичної траєкторії, от якийсь умовно товстий Нептун. Це те, що Україні по силах, можливо, по силах з кимось іншим в Європі чи в світі, чи це така взагалі фантастика? Як ви це оцінюєте? Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо, наприклад, про Нептун як інший засіб ураження, то Нептун передбачався як для застосування з морської поверхні, з наземної поверхні і з літака. Тобто була певна модифікація, яка передбачала експлуатацію на літаках Су-24. Але тут я би сказав, що треба зрозуміти, якщо ми хочемо інший тип засобів ураження, тобто які працюють по балістичній траєкторії, то це зовсім інший тип ракет. І вони передбачають зовсім інші двигуни, і там певні елементи, які б дозволили їм працювати саме в такому напрямку. Щодо балістичних ракет, то тут Європа може похизуватися лише міжконтинентальними балістичними ракетами з ядерними боєголовками. Це Франція, яка застосовується теж, до речі, з морської платформи, так само, як і, наприклад, Британія теж використовує з морської платформи. Але знов-таки, повертаючись до основного питання, то треба зрозуміти, що в Європі є певна, так би мовити, інтелектуальна спроможність допомогти по певних напрямках Україні швидко пройти той шлях, який деякі українські компанії зараз повторно проходять для того, щоб створити якусь там приблуду. Тому я би зазначив, що насправді тут головна задача зараз активний обмін інформацією, об'єднання зусиль для того, щоб збільшити можливості і пропонувати вже певні рішення. Давайте згадаємо, що у нас там є певні напрацювання, що там ГРОМ, там ще якісь системи, але поки що можемо констатувати, що насправді дієвим рішенням і активно розвивається Нептун, і розвивається низка приватних компаній, які створюють засоби ураження теж з розрахунку поверхня-поверхня, але не на таку відстань. Тим не менш, знов-таки повертаюсь до основної мети – це об'єднання українського ВПК, європейського ВПК, пошук взаємних можливостей, що саме буде виробляти Україна, що саме буде виробляти Європа. І це насправді тоді може допомогти нам покласти Путіна на лопатки. Добре, давайте тепер про американську зброю, тому що були повідомлення от буквально днями, за останній тиждень, щонайменше 2 країни засумнівалися, чи треба їм надалі закуповувати американські винищувачі F-35, тому що на фоні поведінки Сполучених Штатів, а точніше президентської адміністрації, виникають сумніви, а чи не стануть ці літаки якимись безпорадними, якщо Штати вирішать щось там відімкнути. Чеське міністерство оборони сказало, що ні, вони нічого переглядати не будуть, вони будуть далі закуповувати F-35. Канада зараз під паузою. Португалія заявила, що не розглядає купівлю F-35. Ну і президент Франції Еммануель Макрон взагалі запропонував так широко заміщувати вироби американського оборонно-промислового комплексу на європейські. Значить, замість Петріот, значить, на Сампті, замість F-35 нехай купують Рафалі, ну і таке інше. Куди йде цей трек і чи справді можна замістити те, що виробляє американський ВПК? Насправді можна замістити, але тут питання щодо масштабування можливості. Давайте пригадаємо, що на початку повномасштабного вторгнення була створена ініціатива «Небесний щит Європи», яка передбачала основні системи захисту наземні протиповітряної оборони, системи Петріот. Саме тому Франція і Італія вийшла з цієї ініціативи, тому що Франція і Італія пропонувала як основну систему наземних засобів протиповітряної оборони системи САМ-Т, які можуть впоратися і з балістичними ракетами, які можуть впоратися і з крилатими ракетами, і з іншими повітряними цілями. Тобто тут треба зазначити, що САМ-Т – це система, яка
має розподілений процес перехоплення цілей, тобто під кожну ціль використовуються різні засоби ураження. Так само, як і Петріот. Тому тут треба зазначити, що насправді, якщо ми кажемо про можливості, то у Європи є. Чи є можливість масштабувати, принаймні, якщо б Європа згодилась би, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення взяти за основу системи САМ-Т, то тоді ми казали би про те, що можливо було б окреме фінансування на збільшення таких систем і виробництво їх, тому що наразі ми можемо казати про те, що близько 5-6 систем, якщо не помиляюсь, Франція планує отримати до кінця цього року на озброєння, тому що вона замовила їх десь на початку повномасштабного вторгнення для того, щоб їх створили для захисту повітряного простору Франції. Тому знов таки, тому я і кажу постійно, що треба об'єднуватися з Європою, тому що це задасть tone of voice Європи в європейському ВПК, це допоможе розгорнути і масштабувати виробництво. Знов таки зараз переглядаються певні фінансові можливості Європи і збільшення певних там відсотків, які будуть лягати в оборонний бюджет. І тут можна казати про те, що насправді, якщо Європа зараз розгорне виробництво власної зброї, то це буде зброя зовсім іншим підходом. Тому що давайте зрозуміємо, що Сполучені Штати, надаючи свою зброю, це зброя, яка передбачалась для захисту як морської островної держави, тому що Сполучені Штати мають по обох краях океани, тобто їм важливо, що авіаносії, їм важливо ракети з човнів, їм важливо літаки, які там можуть там працювати теж там з човнів і працювати ракетами якимись там на 1000 кілометрів. Європа, в принципі, це ми кажемо про те, що є ворог з боку Російської Федерації, це суходол. І тут треба казати про можливість розгортання систем протиповітряної оборони, які б базувалися б не тільки на шасі, а і на інших засобах, якщо ми кажемо там, перепрошую, на кшталт наших буків, тому що вони дуже гарно себе показали в перші дні війни, тобто на траках. Додатково треба зазначити, що є потреба в розгортанні систем поверхня-поверхня, тобто засобів ураження, які б працювали би з землі по землі. І не залежали би, наприклад, від настрою Сполучених Штатів, якщо ми кажемо, наприклад, як могли би зараз мені прокоментувати, що Атакамси, там, Хаймерси, це ж зарекомендували. Це система залпового вогня, яка дозволяє працювати там на відстані там 140 і 300 кілометрів. Але це не вирішує питання на 1000 кілометрів, яке вирішує питання, наприклад, Нептуна або деякі типи ракет того ж самого Тауруса або Storm Shadow. Тому головна задача зараз переосмислити озброєння, яке ми використовуємо, тому що в рамках того, що ми бачимо зараз на лінії боєзіткнення, ми можемо казати про те, що дедалі більше використовуються безпілотні системи, і, наприклад, для ураження танку не потрібно його бачити в режимі прямої видимості, як це потрібно для застосування енлавів чи джевелінів. Ми кажемо про те, що ми можемо за рахунок дронів використовувати безпечне місце в радіусі там 25-30 кілометрів, уразити будь-яку ціль без прямого бачення цієї цілі. Тобто ми кажемо про те, що розвідувальний дрон, який коригує напрямок руху ударних дронів, і там вже відбуваються основні події. Тому я би зазначив знов таки, що насправді головна задача зараз переосмислити те озброєння, яке потрібно Європі, тому що низка законодавчих норм, які свого часу після розпаду Радянського Союзу призвели до втрати можливості виготовляти певні види озброєння, зараз вони вже не діють, і деякі країни вийшли з цих угод. Тому я би сказав, що головна задача зараз суттєво підійти до цього питання, переосмислити те озброєння, яке нам потрібно, яке потрібно Європі, і задати єдину стратегію розвитку ВПК європейсько-українського з розподілом, хто що виробляє. І знов таки вкотре наголошую, Україні не потрібно ходити за грошима, Україні потрібно ходити з пропозицією, що ми можемо вам запропонувати, і натомість отримати те, що у вас виробляється. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. З нами на зв'язку був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.